від господарства! Руки геть від господарства! Більше 100 працівників науково-дослідного господарства «Нова перемога» у селі Стара Чорторія Любарської громади зібралися сьогодні біля підприємства. Вони виступили проти нового керівника, якого призначили минулого тижня. Підприємство має понад 2000 гектарів землі. Тут працює 170 людей. Одна з протестувальниць – Олена Селютіна. На підприємстві жінка працює декілька місяців. Вона – переселенка з Миколаївщини. Я працюю тут на фермі, я боюсь теж лишитися без роботи, без нічого. Важливо, тому що якась копійка є, я заробляю, я не надіюсь на те, що нам держава заплатить переселенське чи щось подібне. Я працюю, щоб заробити. У мене дитина маленька, мені треба її піднімати, тому я працюю на фермі дояркою. Тож я в Любар, я в місто не поїду, я боюсь взагалі в місто їхати. Працівники підтримують екс-керівника, а нині виконуючого обов'язки директора Олександра Якимця. Наш директор Якимець! Наш директор Якимець! Різноробоча Віра Буката працює тут більше 15 років. А за словами жінки, це підприємство дає роботу жителям Старої Чорториї та інших сіл громади. Все закриють, замка поставлять і ніхто навіть не буде. Це точно так буде. Землю заберуть, їм треба тільки земля, їм не треба ні ми, ні наші ферми. В нас робочі місця, в нас працюють люди. Важливо, в нас роботи нема більш ніде. В Любар я не поїду, бо в мене корови, в мене хазяйство. І яка в Любарі робота? Ну, така, як для мене, мені 50 років, такої роботи в Любарі немає для мене. На підприємство новопризначений керівник Павло Захаров не приїхав, тому ми поспілкувалися із ним телефоном. Закривати ми нічого не плануємо, навпаки, ми план розвитку певне. Я зараз не буду в деталі вдаватися, але і оновлення техніки та залучення нових технологій, бо підприємство взагалі останні 15 років ніяк не розвивалося. Це ви можете побачити і по стану техніки, і по показниках його. Скорочення ніякого не буде, бо хто краще за працівників знає там на місці. Тому будемо дивитись, стратегію якусь вистраювати. Бачення цього є. Хто забажає працювати, то і скорочений не буде. Навпаки, підвищення зарплатні планується. Люди мінімальну зарплатню взагалі получають на підприємстві. До протестувальників вийшов виконуючий обов'язки директора Олександр Якимець, який зараз в суді оскаржує призначення нового керівника. Ми єдине підприємство в районі, яке зберегли сьогодні тваринництво. Це немало, небагато, 960 волів великорогатої худоби, в тому числі 500 корів. Зробили реконструкцію двох приміщень, вклавши туди 10 мільйонів. Сьогодні, в період війни, ми не скоротили робочі місця, це 170 чоловік. І плануємо надалі так працювати. Подальші дії протестувальників залежать від рішення суду. Ми чекаємо, що буде завтра судом, чи повернуть цю справу до суду, а потім скільки ця справа буде розглядатися, але прожити заблокованими рахунками буде надзвичайно важко. Звичайно, ми будемо шукати шляхи, саме головне по зарплаті, але нам треба ще відсіятися. Ситуація дуже складна. Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.